Вітаю! Час новин на відкритому в студії Олександра Філь. І про події вівторка від наших журналістів далі у випуску. Нові та оформлені за дизайн-кодом Дніпра. Місто отримало 3 тролейбуси, зібрані на Південмаші. Машини вийдуть на лінію упродовж тижня. Обрізають сухі гілки, косять траву та підтримують чистоту на алеях. Парк «Глоба» у Дніпрі і цього року залишиться без реконструкції. На масштабне оновлення не вистачає коштів. У Чорному морі стартували українсько-американські навчання. Жнива на Дніпропетровщині перейшли екватор. Аграрії кажуть, врожай 2020-го не гірший торішнього. Більярд у Дніпрі. Всеукраїнські змагання серед юнаків і дівчат зібрали понад 7 десятків учасників із 12 регіонів України. Про це та інше більш детально. Тримає заручників та погрожує підірвати. У середмісті Луцька терорист взяв у заручники пасажирів автобусу. За різними даними, там від 10 до 20 людей. Ймовірно, серед них діти та вагітні. Терорист попереджає, у випадку штурму підірве автобус та бомбу в людному місці. Заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко повідомив, підозрюваний був двічі засуджений та 10 років провів за ґратами. По обіді терорист викинув з автобусу невідомі предмети. Пролунало кілька вибухів. Інформації про постраждалих немає. Одну гранату вибухотехніки встигли знешкодити. Голова МВС Арсен Аваков прилетів до Луцька. Правоохоронці ведуть перемовини із злочинцем. Із заручниками все гаразд, сказав міністр. Пообіцяв зробити все, щоб ситуацію вирішити мирним шляхом. Працює спеціальна група. Вимоги опублікували в соціальній мережі, вони не містять ніякої конкретики, загальні вимоги, незадоволені ситуацією в країні. Зараз проводяться заходи, прибув спецназ, є співробітники поліції, які здатні виконати завдання щодо знешкодження таких злочинців. Частину пасажирів ідентифікували, частину ще працюємо над цим. Тих, що ідентифікували, в них реально телефони відключені. На даний момент зв'язку з ними немає. У Дніпрі продовжується оновлення муніципального транспорту. Сьогодні місто отримало останні 3 тролейбуси із 33 замовлених. Всі вони зібрані на Південмаші. Розрахувалися за нові машини кредитними коштами Європейського банку реконструкції та розвитку. Транспорт низькопідлоговий, з пандусами, системою клімат-контролю та обладнаними місцями для людей з інвалідністю. Тролейбуси, оформлені відповідно до дизайн-коду Дніпра, вже доправили до депо. На маршрути нові машини мають вийти впродовж тижня. Нові, сучасні, замість застарілих. У Дніпрі продовжують оновлювати муніципальний електротранспорт. За останні роки місто придбало 96 нових тролейбусів, а до кінця тижня їх стане ще більше. На Південмаші завершили зборку останніх 3 тролейбусів із 33 замовлених. Ми забираємо крайній, не останній, а крайній 3 тролейбуси, які в рамках програми розвитку муніципального електротранспорту на кредити Європейського банку реконструкції та розвитку ми покупали у Южного машиностроїтельного заводу. На Південмаші, розповідають, радіють будь-якому замовленню, щоб зберегти робочі місця і виплачувати людям зарплату. Тому і комунальну техніку збирають, і тролейбуси. Говорять, потужності дозволяють щомісяця видавати на гора до 100 тролейбусів. Наразі підприємство завантажене на 80%. Партію машин, які Південмашу замовило Дніпро, комплектували протягом 8 місяців. Приходить остав, будемо так, кузова, і комплектується іменно здесь, у нас на заводі. Тобто люди получають роботу, є робочі місця, кожен день около 100 чоловік, якщо загрузка є, то працюють. Тільки-но замовники прийняли товар, нові тролейбуси рушили до депо. Водії задоволені. Олег Рожко за кермом багато років, каже, порівнювати нові та старі тролейбуси, наче зіставляти «Мерседес» і «Жигулі». Машини мають кондиціонери, низьку підлогу та систему просідання на зупинках, у салоні двостороннє інформаційне табло, відкидний пандус та місця для дитячих і інвалідних візків. Дуже комфортабельні, м'які машини, економічні. Є кліренс, який наклоняє, щоб можна брати людей з інвалідністю або з дитячими колясками. Люди часто їздять з дитячими колясками в парк Шевченка погуляти.
Сокола виїжджають і їдуть в парк Шевченка погуляти. Але Дніпро не лише купує нові тролейбуси, кажуть у департаменті транспорту міськради. Депо номер 2 – потужна база для капітальних ремонтів трамваїв і тролейбусів. За місяць ремонтники можуть зі старого корита зробити просто цукерку. Раніше акцент робили на відновленні ходової частини, двигуна та електрообладнання. Зараз тактику змінили. Коли тролейбус виходив після капітального ремонту на лінію, звичайний пасажир он не бачив взагалі, що відбувалося з тролейбусом. Тому було прийнято рішення про те, що ми не відновлюємо тільки технічні характеристики, а відновлюємо ще й інтер'єр і екстер'єр, так називаємо. Бачите, він вже йде в лазурному цвіті. Повністю з кодом дизайном міста. Нині у майстерні депо ремонтують 4 трамваї, які незабаром курсуватимуть Дніпром. А новенькі тролейбуси з Південмашу поїдуть у рейс вже цього тижня. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Українсько-азербайджанський центр. Сьогодні його відкрили в університеті митної справи та фінансів Дніпра. Надзвичайний і повноважний посол Азербайджанської республіки в Україні та ректор підписали відповідний меморандум. Азербайджан зацікавлений співпрацею із Дніпропетровщиною. Зокрема, держава у східній частині Закавказя готова реалізувати спільні інвестиційні проєкти, культурно-освітні програми та закупати українську промислову продукцію. Я думаю, что наши связи, прежде всего, экономические, должны развиваться. У нас много между нашими странами совместных больших проектов, прежде всего, в энергетической сфере и в других сферах, конечно, тоже. Проговорили, власне кажучи, про можливість проведення на базі університету і, зокрема, Українсько-Азербайджанського центру нашого, проведення міжнародного форуму Українсько-Азербайджанського бізнес-форуму, який мав би сформатувати майбутню співпрацю через наш центр, через університет підприємців бізнесу азербайджанського і українського. Більше ніяких папірців. Відтепер ідентифікаційний номер облікової картки платника податків можна не носити із собою, а можна підтвердити за допомогою ID-картки. Тож українці можуть оформити паспорт і одночасно зареєструватися в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків. Ідентифікаційний номер на ID-картці матиме таку ж юридичну силу, як і довідка. Вказану адміністративну послугу можуть отримати громадяни за наступних умов. Якщо вони отримують паспорт громадянина України у вигляді ID-карти вперше, при досягненні від 14 до 18 річного віку. Також обов'язковою умовою для отримання вказаної адміністративної послуги є зареєстроване місце проживання такої дитини. Понад 18 мільйонів гривень. Саме стільки планують витратити з міського бюджету на новий музей у середмісті Дніпра. Його облаштують у будинку губернатора. В системі електронних закупівель «Прозоро» з'явився відповідний тендер. Аукціон призначений на 4 серпня, а реставраційні роботи планують завершити до кінця жовтня. В музеї змонтують підвісну стелю і колони. Стіни пофарбують. Будівлю пристосують для людей з інвалідністю. Встановлять скляні вітрини, афішні стовпи і камери схову. А для безпеки – 17 камер відеоспостереження. В музеї історії Дніпра буде кілька виставкових залів. Архітектура, соцсфера, історія суспільства, торгівля, є річка Дніпро, пороги, мости. Крім музею, до кінця 2020 року у Дніпрі планують завершити кілька масштабних реконструкцій. Про це розповів на прес-конференції заступник міського голови Михайло Лисенко. Зокрема, відкриють кілька оновлених ділянок на набережні Перемоги, а також завершать капремонт кількох вулиць – Короленка, Моніторної та Яворницького, а також площі Шевченка. Окрім того, протягом 2 місяців планують звести великий дощовий колектор на житловому масиві «Лівобережний-2». З моменту забудови мікрорайону, кажуть, там його не було взагалі. У нас зараз по всім, абсолютно без виключення території, проходять 20 реконструкцій жилих доріг, це внутрікварталні дороги, це всі райони міста без виключення абсолютно. Як варіант, може бути там, де проходить частний сектор, одразу асфальт не з'явиться, а при допомогою депутатів, при допомогою наших комунальних підприємств, тобто там буде відбуватися просто відсипка, або щебнем, або срізом. Обрізають сухі гілки, косять траву та підтримують чистоту на алеях.
Парк Глоби у Дніпрі і цього року залишиться без реконструкції. На масштабне оновлення та кардинальні зміни не вистачає коштів, кажуть у профільному департаменті міськради. На що гроші знайдуть, а від чого тимчасово відмовляться, керівництво парку розповіло журналістам та міським активістам. Наша Юлія Демченко також слухала. Сергій Петухов прийшов запитати у представників міського профільного департаменту, як ті збираються оновлювати парк Глоби. Саме тут, каже, колись гуляв зі своєю донькою, потім з онукою. Коли бачить сьогоднішній занепад парку, миритися не може. Сюди приходять, ми привозимо маленьких дітей, самі приходимо. І я хотів би, щоб будь-який дитинок знаходився в безпеці. Не переживав, що йому щось впаде на голову, конкретно сухое необрезане дерево. Хотів би, щоб то озеро і сам театр, який строївся при моєму дитинстві, да, щоб він важив, щоб там діти давали концерти. А от Мар'яна Білецька до парку Глоби приводить дітей кататися на самокатах та роликах. Місця для цього, каже, достатньо. Дівчата залюбки їздять на двоколісних, а у дитячі майданчики оминають, бо старі. Тут хороші дороги, можна їздити на самокатах, хоча там в початку там плохая дорога. Як парк, ну, на мій взгляд, його треба обновляти. Тому що дуже багато старого, і особливо дитячі площадки. Представники міського профільного департаменту не заперечують, оновлення парку потрібне, от тільки коштів на це зараз у казні немає. У 2020-му на всі парки Дніпра з міського бюджету, кажуть, виділили 23 мільйони гривень. У парку Глоби збираються фінансувати лише прибирання сміття, спил сухих гілок та покіс трави. Вже зараз підрядники працюють на території. Передусім пораються з аварійними деревами. Таких нарахували аж 200. У нас є процедура, яка законодавчо затверджена, визначення, які дерева є сухими, аварійними, фаутними, що з ними треба робити. Окрім цього, в минулому році міською радою була затверджена програма утримання зелених насаджень, яка, власне кажучи, була ініційована та розроблена з долученням фахівців. Щоб прибрати аварійні дерева на 26 гектарах природно-заповідного фонду, каже керівництво парку, провели велику роботу. За цей час деякі дерева вляглися поперек тротуарів. Тепер їх ліквідовуватимуть. Своїми силами, кажуть, чистять і озеро, щоправда, поверхнево. І знавже діставали і автомобільні шини, і будівлі птахів. Ми підмітаємо, ми вбираємо урни. За цей період з парку вивезено 34 КАМАЗа, ТБО і негабаритного мусора. Ми з озера достали 46 шин утоплених. Ми з озера достали 3 утоплених домика птицям. Цьогоріч парк Глоби залишився навіть без квітів. Не тому, що рослини дорогі, а через відсутність мережі поливу. Мовляв, доглядати за пишними клумбами нема можливості. Тож тепер шукають небайдужих бізнесменів, які б інвестували гроші в розвиток зеленої зони. Коштом же міського бюджету проводити у парку Глоби масштабне оновлення не планують. Принаймні, у 2020-му. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському державним коштом придбали 4 квартири для дітей, позбавлених батьківського піклування та сиріт. Житло із ремонтом, меблями та технікою. Тож можна справляти входини і обживати помешкання. Наразі ще одна людина визначається з районом проживання. Загалом у черзі 55 дітей, які потребують власної оселі. На це потрібно майже 27 мільйонів гривень. 4 квартири для дітей, позбавлених батьківського піклування та сиріт, придбали у Кам'янському коштом державної субвенції. Житло відремонтоване і в ньому є все, щоб заселятися і жити, кажуть у міськраді. Всі діти засілені, квартири ми купили, ну, хороші, меблірувані, техніка, да, всі трьохкімнатні квартири з автономним опаленням. На сьогодні в черзі на отримання житла 55 дітей віком від 16 до 23 років. Щоб забезпечити їх квартирами, необхідно майже 27 мільйонів гривень. Є також у Кам'янському потреба звести ще один груповий будинок та будинок сімейного типу. На засіданні спеціальної комісії фахівці сформували перелік пропозицій щодо вирішення нагальних квартирних питань і направили їх на розгляд до комісії обласної. Ми будемо просити, будемо
намагатись побудувати їм приватний будинок для створення дитячого будинку сімейного типу. Малий груповий дитячий будинок зараз будують на лівому березі міста. Там діти житимуть під наглядом педагогів та психологів і виховуватимуться в умовах максимально наближених до родинних. Усі роботи на об'єкті планують завершити до кінця року. П'ятий мікрорайон між вулицями Бульвар Незалежності та Дружби народів будується цей малий груповий будинок. Це дуже близько до 25-ї школи, до двох садочків. Садочки на 4-му районі знаходиться, 44-та школа також поруч. Дуже зручне місце. Нині у Кам'янському 20 прийомних родин та 15 дитячих будинків сімейного типу. Загалом у них виховуються 600 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Вікторія Вахрушина, Альона В'єтрова, Мальвіна Карапиш, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». Жнива на Дніпропетровщині перейшли екватор. Аграрії з полегшенням видихають та говорять, врожай цьогоріч не гірший за торішній. Незважаючи на примхи погоди, південь країни не виправдав очікувань через посушливу зиму. Проте Схід, Центр та, зокрема, Дніпропетровщина покращили свої показники врожайності. У Дніпропетровській області вже зібрали 2 мільйони тонн зернових – ячменю, гороху, ріпаку та пшениці. Проте ціна на хлібобуличні вироби після косовиці все одно зросте, прогнозують експерти. Вона здорожчає не за рахунок вартості зерна, вона за рахунок інших чинників здорожчає. Ну, я думаю, що буде дорожче на 10-15%. Хліб з нового урожаю. Хліб дорожчає незалежно від того, яка ціна зерна. І враховуючи те, що у нас дорожчає електрика, інші там витрати, зарплата і логістика, це ж теж паливо. Да. Тобто інші витрати впливають значніше, ніж вартість зерна. У Чорному морі стартували українсько-американські навчання «Sea Breeze», передає прес-служба Міністерства оборони України. Головне завдання – відпрацювання операцій за стандартами Альянсу, які спрямовані на забезпечення миру в Чорноморському регіоні. Військові моряки виконуватимуть бойові вправи, стрілятимуть по морських і повітряних цілях, а також рятуватимуть екіпаж корабля, який зазнав лиха. Міжнародні навчання триватимуть 7 днів. В навчаннях запланована участь ракетного есмінця та патрульного протичовнового літака ВМС США, а також кораблів військово-морської групи НАТО. Загалом до Sea Breeze 2020 планують залучити майже 2 тисячі військових з 9 країн, понад 20 кораблів, а також літаки і гвинтокрили. Цьогоріч ми проводимо Sea Breeze у новому форматі, безконтактно, з максимальним застосуванням сучасних інформаційних технологій та відпрацюванням широкого спектру завдань саме в морі, де наразі постають актуальні виклики і загрози системи міжнародної безпеки. Ситуація в Чорному морі залишається напруженою. Росія ігнорує норми міжнародного морського права, прагне панування в Азово-Чорноморському регіоні, обмежує вільне судноплавство. На Дніпропетровщині військова вантажівка в'їхала у легкове авто. В результаті – двоє загиблих. З боку Запоріжжя у напрямку Харкова на території Синельниківського району під час руху колони військової техніки однієї з військових частин Нацгвардії України водій ЗІЛ-131 з невідомих причин виїхав на зустрічну смугу. Там зіткнувся з «Деуланос». В результаті ДТП водій та пасажир легковика загинули. В Державному бюро розслідувань уточнили, серед загиблих – 12-річна дівчинка. Ще троє пасажирів в важкому стані. Наразі 20-річний водій військової машини затриманий. Досудове розслідування триває. Слідчі ДБР затримали нацгвардійця в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру у порушенні правил водіння або експлуатації машини, що спричинило загибель кількох осіб. Частина 2 статті 415 Кримінального кодексу України. У разі доведення вини затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. З Донбасу до лікарні. У Дніпрі рятують життя бійця, який захищає Україну на східних рубежах. 24-річного хлопця доправили до лікарні імені Мечникова з мінно-вибуховим пораненням, з трусом мозку та пошкодженим обличчям. Він служив на Донеччині. Разом з побратимом виконував бойове завдання. Напарник необачно наступив на міну і підірвався.
Вибухова хвиля накрила і нашого земляка. Захиснику зробили вже кілька операцій. На черзі ще мінімум дві на правому оці. Лікарі кажуть, загрози життю бійця немає. І ми сподіваємося, що вже завтра ми будемо переводити на лікування травматологічне відділення. Угрози життя немає. Стояння на даную минуту розцінюється як середня тяжкість. Сьогодні в реанімації йому дають раствори, які наповнюють потерянну кров. Не на полі бою, а на шахівниці. У Дніпрі провели шаховий турнір. Головні гравці – атовці. Та колишні бійці призвичаються до мирного життя. Інтелектуальний бій бачила наша Дар'я Пшенична. Кілька хвилин на роз'яснення, і військові займають позиції за шаховими дошками. У залі – тиша. Ці гравці до поразок не звикли. Поставити шах і мат уміє і Олександр. У шахи грає ще з дитинства. Каже, ігрова тактика неодноразово допомагала у житті. Особливо, коли воював у 2015-му на передовій. Боротися можна. Можна здавати хороші партії, так що будемо боротися. Ми ж не професіонали. Ми так, ми граємо для себе, для удовольствия. Поэтому... Що буде, то буде. Не вперше за шахівницею і Сергій. Переконаний, такі турніри допомагають відволіктися від спогадів війни. А ще нагадую дитинство. Навчив мене дідусь грати в шахмати. Граю з самого дитинства. Ну так, на любительському рівні, для себе чисто, для сім'ї. Це у нас як таке, типу, ну, звичай зіграти в шахмати. Там. Це проявлення мудрості, якоїсь сили, логіки. На турнір з'їхалися атовці Дніпропетровщини та сусідніх регіонів. У них гра у форматі бліц. Потрібно проявити не тільки логіку, а й швидкість. Для цього турніру ми обрали гру у форматі бліц. Це такі шахи з обмеженим часом. Буде на кожну партію, кожному гравцю буде даватися 5 хвилин плюс 5 секунд з додавання за кожний зроблений хід. Такі турніри для бійців – ініціатива облдержадміністрації. Кажуть, змагання шахів – заняття мирне. І головне в ньому – не тільки перемога. Це свого роду реабілітація. Люди виходять у світ, люди спілкуються, люди отримують задоволення від перемог, від отриманих нових навичок. Боротьба тривала понад 2 години. Учасники отримали подарунки, а на додаток – гарний настрій. Дар'я Пшенична, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Гарантоване працевлаштування, гідний соцпакет, практика на натівських кораблях та навчання за кордоном – це далеко не весь список перспектив, які відкриваються перед вступниками військових вишів. Про особливості вступної кампанії 2020 у студії «Відкритого» розкаже офіцер відділу обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга. Вітаємо вас у нашій студії. Розкажіть, будь ласка, які переваги навчання військових вишів є зараз? Сама важлива перевага і перша – це безкоштовне навчання. У нас во всіх вузах, на всіх факультетах і за всіма напрямками тільки безкоштовне навчання. Також, звичайно, що дуже цікаво те, що всі випускники отримують по закінченню 2 диплома – цивільний і військовий, а також звання офіцера. І всі 100% будуть працевлаштовані в подальшому. Чи є у курсантів військових вишів можливість проходити практику в інших країнах? Так, звичайно. Якщо курсант нормально навчається, в нього є бажання вивчати іноземні мови, англійську, французьку і інші, він може проходити практику або навчатись навіть по обміну в інших академіях військових інших країн світу. Це і Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Польща, Румунія, Німеччина. Якщо це сухопутні війська, якщо взяти більш морську компоненту, то зрозуміло, що наші моряки можуть проходити практику і проходять практику на різних кораблях країн НАТО. Для них це дуже великий досвід, а також вони під час цього проходження практики отримують кошти вже за стандартовськими за натовськими стандартами. А які особливості проходження цьогорічних вступних випробувань?
Вступні випробування цьогоріч будуть поетапні. Уже не буде такого, як раніше, що всіх кандидатів в один час, в один день зібрали в академії і приймають у них заліки і іспити. Зараз ці всі дні розбиті. Тобто академії по областям України розбили ці дні. Кожна область привозить своїх кандидатів в окремий день і з цим самим не буде скупчення. Також всі кандидати уже за раніше, вони зробили всі тести COVID. І, звичайно, що масочний режим, ну і також всі інші норми, які визначені державою, зберігаються. А які умови вступу і чи є якісь обмеження за віком? За віком є обмеження. Юнаки можуть вступати з 17 років до 30, юнаки та дівчата. Зрозуміло, що стосується обмежень, це можна підкреслити здоров'я, 100% повинно бути нормальним. Також вони здають фізичні різні нормативи вже по вступу там в академії. А наразі в абітурієнтів завершилася основна сесія ЗНО. Який прохідний бал до військових вишів? Це дуже гарне питання, дякую. Всі цивільні вузи, от я зараз хочу привести паралель, в цивільні вузи мінімум 125 балів, щоб вступити, а в військовий вуз можна 100 балів набрали, і, будь ласка, ми вас запрошуємо до вступних уже іспитів в вищих військових навчальних закладах, допускається. А якщо говорити про гендерну рівність, то наскільки популярні військові спеціальності серед дівчат та який відсоток порівняно з хлопцями навчається у військових вишах? Зараз от ми проводимо також аналогію, ми бачимо, що приблизно 30% із поступаючих – це дівчата. Дівчата, якщо раніше вибирали більш такі спеціальності, більш прості – психологія, можливо, там культурологія, ну і такі інші більш спокійні спеціальності, то в цьому році ми бачимо, також дівчатка вибирають і управління діями підрозділів, механізованих військ, розвідувальних підрозділів. Тобто дуже цікаво, дівчата хочуть бути на рівні з хлопцями, і ми бачимо зміни в кращий бік в цьому році. А які військові спеціальності популярні? Самі популярні спеціальності у молоді, у хлопців, зрозуміло, що більш активні. Там десантно-штурмові підрозділи, військова розвідка. Зараз дуже багато нових факультетів відкрито, кіберрозвідки, радіотехнічної розвідки. І тому от хлопці зазвичай йдуть на ці факультети. Також дуже багато факультетів управління діями різних видів військ. Це і танкові, і піхотні, механізовані війська, артилерія, ну і такі інші. А де ж розташовані такі навчальні заклади і які документи треба підготувати тим, хто в майбутньому бачить себе військовослужбовцем? Заклади розташовані по всій Україні, в великих містах. Це і місто Харків, Київ, Львів, Одеса, Житомир. Навіть у нас в Дніпрі є кафедра військової підготовки, де навчають курсантів за системою 4-річною. Що стосується того, що потрібно їм для того, щоб вступити. Система трішечки складніша щодо вступу, не така, як в цивільні вузи. Тут юнаки і взагалі молодь повинні зараніше пройти медичну комісію в районних центрах комплектування. Вони повинні пройти професійно-психологічний відбір. Вони повинні бути і фізично, і морально настроєні, і підковані. Також, звісно, що й освіта, здати ЗНО нормально. І, ну, і зрозуміло, що якщо вони бажають, то в них все вийде. А якщо звернути увагу на військові коледжі, то ми знаємо, що туди не потрібно навіть ЗНО. Тобто вони можуть по вступним іспитам вже на місці в вузі вступати. Дякуємо вам, що завітали на відкритий. Дякуємо. Сьогодні у студії відкритого говорили про особливості вступу до військових вишів. Деталі розкривав офіцер відділу обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга. Більярд у Дніпрі. Всеукраїнські змагання серед юнаків і дівчат зібрали понад 7 десятків учасників із 12 регіонів України. Юні більярдисти виборюватимуть медалі протягом 4 днів турніру. На змаганнях побував і наш В'ячеслав Куліш. Влучний удар і більярдний шар у лузі. У Дніпрі стартував чемпіонат України з більярду. За справу взялися найкращі юні більярдисти з різних регіонів. 18-річний Ілля з Полтави – один із фаворитів змагань у вільній піраміді. Каже, приїхав перемагати. Готувався дні 10. Був чемпіонат України серед мужчин недавно. Я на ньому програв. Потім готувався через 5 днів. Виходить, цей турнір. Вроді в неплохій формі.
є шанс зайняти якісь призові місця. Інтересно, так що я думаю, що все нормально. 14-річна Яна Василова з Івано-Франківська переконана теж у чудовій спортивній формі. Дівчина нещодавно перемогла на дорослому чемпіонаті України і тепер мріє про золото світового форуму. Чемпіонат світу, звісно. Хочу зайняти перше місце, тому що в минулому році я зайняла третє місце на чемпіонаті світу, а зараз хочу перше. Буду стремитися до цього. Карантинна перерва сплутала карти. Кажуть гравці, перед великими змаганнями забракло ігрової практики. Є якийсь момент відновлення, вони повинні психологічно особливо відновитися. Техніка там у них, скажімо, не буде хромати, да? Вони там в течение місяця відновлять її і відновлять дуже швидко, особливо діти. Але психологічний фактор – це участь в турнірах, вони повинні бути постійні. Постійно раз в півтора, в два місяці діти повинні виїжджати на змагання. В іншій залі – змагання з американського пулу. Тут інші правила, розповідає дніпрянка Віра. В пулі є такі різні цікаві ігри, наприклад, дев'ятка, десятка. Там потрібно від першого шара розігрувати до останнього. В десятки потрібно все заказувати, в дев'ятки там можна не заказувати шари. Американський пул як шахи, каже 11-річний Єгор Донін. Тут необхідно зосередитися і приймати правильні рішення. Тут головне – вміти володіти собою. Ну, не нервничать, ну, целиться, думати перед кожним ударом. За медалі чемпіонату України змагаються понад півсотні юнаків і два десятка дівчат. Попереду ще три змагальні дні. Кращі поїдуть на юнацький чемпіонат світу, який запланований на осінь. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Найяскравіша комета за останні 7 років. Весь світ спостерігає за кометою Неовайс. Видовище рідкісне, адже комету можна побачити неозброєним оком. Про це пише CNN. Комету вперше побачили наприкінці березня за допомогою інфрачервоного телескопа. 3 липня комета успішно пережила зближення з Сонцем, а з 12 липня її нарешті видно в нічному небі. Ближче до Землі Неовайс наблизиться 23 липня. В цей момент вона буде на відстані 103,5 мільйона кілометрів. Неовайс буде видима до кінця липня. Знімки комети вже вдалося зробити астронавтам, які знаходяться на борту МКС. Зображення публікують і користувачі соцмереж по всьому світу. Наступного разу комета наблизиться до нас тільки через кілька тисяч років. Не прогавте й ви дивовижне явище та помічайте більше яскравих подій навколо. На цьому в мене поки що все. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.